У Печерському районі столиці з'явилася вулиця імені Джона Маккейна. Київрада перейменувала вулицю Івана Кудрі, який був радянським розвідником. Я нагадаю, Джон Маккейн – колишній американський сенатор і військовий. Він помер торік у серпні. Його називали другом України, адже він відвідував Майдан і прифронтові території, лобіював надання Україні летальної зброї. Президент України запропонував удові Маккейна закарбувати пам'ять про чоловіка у назві цієї вулиці, і родина високопосадовця цю ідею підтримала.